7 липня відбулося зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови. У Смілі його складали і на базі навчально-виховного закладу «Лідер». Це 5-те ЗНО, проведене в умовах карантину. З самого ранку під стінами будівлі зібралися схвильовані випускники, вчителі та головна підтримка майбутніх абітурієнтів – батьки. Вчорашні 11-класники хвилювалися та нарікали на карантин, який втрутився у їхнє шкільне життя. Дуже страшно. Дуже страшно. Мені ні. В зв'язку з карантином ми не знаємо, що робити. Взагалі це було нормально, а потім після карантину все пішло. Ну я була впевнена, що я здам хорошо. Зараз я не впевнена взагалі. Ті, хто вирішили складати ЗНО з англійської мови, розповідають, як проходила підготовка під час карантину. Та більшість наголошує на його негативних наслідках. Як ви готувалися? До репетиторів ходили? Ну, іноді. Карантин все перебив і якось не вийшло. Батьки видаються спокійними, але зауважують, що теж хвилюються та сподіваються на високі результати ЗНО своїх чад. Дуже хвилююся. Більше, ніж донька. Думаю, що до. Звичайно, бал хочеться високий. За 2 роки до закінчення школи ми вирішили знайти репетитора. Незважаючи на хвилювання та несприятливі для навчання умови карантину, випускники також не залишають сподівань отримати найвищий бал. Адже твердять, до такого випробування готувались не один рік. На який бал розраховуєте? Звісно, 200. А ти на який бал розраховуєш? Якщо повезе, то можна 185+. Однією із найбільш болючих та актуальних тем перед початком тестування, говорять батьки, було дистанційне навчання. Твердять, воно мало суттєвий вплив на рівень знань дітей. Також вони наголошують на тому, що продовження такого навчання не призведе ні до чого доброго. І те, що планує наша освіта, дистанційне навчання в майбутньому, це буде зле для наших учнів. Тому що не буде приділено багато уваги навчанню, а так все, що ми можемо з інтернету повчити, ось ці навчання. Думки випускників з цього приводу розділились. Частина з них підтримує думку старшого покоління, а інша наголошує, що той, хто хотів вчитися, вчився. З одної сторони, наче і негативно, з іншої сторони, можна сказати, що позитивно, бо було більше часу, щоб підготуватися. Це вже залежить від кожної людини, чи вона буде готуватися, чи ні. Результати ЗНО з англійської мови оголосять не пізніше 25 липня. Поки майбутнім абітурієнтам залишається тільки чекати і сподіватися на високі бали та успішний вступ до омріяного вишу.